Господарем належить бути уважним в цій ситуації, що врешті так, на, що ж ти? Ну що ж, Андрій Оленич і Маєвецький, ні, Маєвецький на ближню. В скійку! Це дуже небезпечно. Це дуже небезпечно. Мельничук, Андрій Мельничук, вихід на Ростислав Нападюк. Ні, це не удар для Романа Герича. Не зумів. Контролюють ситуацію футболісти Благо. Якийсь прихопили. Ну, там був шанс Ємелянов. Який вихід на Маєвецького? Це був удар у напрямі. Хвилею, веєром на Войтовича, це передача, Маєвецький, це вже занадто багато. Ох, який удар, тук в штрафному майданчику. Ой, як Павлюк пропустився м'яч, для чого, Писко. Ну це атака відчаю, ну. Ще м'яч вийшов на вільну зону, у вільній зоні Андрій. Ох! Ростислав Нападюк. Маєвецький. От яка широка атака футбольного клубу. Ха-ха, і це гол. І це, що показує арбітр? Арбітр показує. Активніше вони. Писко закидає. Ох! Романа Герч. Вільний простір. Абсолютно вільний простір на Маєвецький. Як же технічно, грамотно грає Маєвецький. Як рятує невдало. Помилився Михайло Писко. І це є шанс, дуже сприятливий шанс для Благоюності. Ось як. І тільки Блонський. Нічого він не зумів протиставити футболістам Благоюності. Слободян. Андрій Слободян. Ну. Ні. Денис Хандій. Помилка. Денис Хандій помилився. Це може бути гол. Ні. Скільки нервових клітин згоріло у керівництва Вихівської команди. Знову ж, черговий навіс. Ну, не спати. Хто ж Вихівці? Слободян! Розвернув Андрій Слободян собі під удар.